Минулому році це було трошки більше 2 мільйонів, тобто ми маємо доробок майже 600 тисяч тонн. В цьому році більше ми зібрали ранніх зернових і зернобобових культур. Якщо брати по врожайності, наприклад, в цьому році середня врожайність 34 центнера за гектар, а в минулому році вона складала лише 28. Тому ви бачите зростання валового збору, пов'язане прямою з підвищенням урожайності. Якщо брати по районам, у нас найбільша урожайність – це в Первомайському районі 41,1 центнера з гектара, потім Кривозерський район 40,9 центнера з гектара і у нас Радіївський 46. Аграрії вже зібрали пшеницю, ячмінь, горох, ріпак. Ми в цьому році зібрали 1 600 000 пшениці, що дуже добре, тому що, ви розумієте, і продовольча пшениця – це хліб, це мука, і це дуже важливо. Якщо брати по ячменю, то озимий ярий – це близько 1 000 000 тонн ми зібрали, самого гороху – десь 40 тисяч тонн. І в цьому році ми зібрали, мабуть, найбільший врожай ріпаку. Це десь 170 тисяч тонн. Це дуже добре для області. Якщо брати, що закупівельні ціни на ріпак десь 11-12 тисяч, це дуже вигідно для тих аграріїв, які займалися ріпаком. Попереду збирання пізніх зернових та соняшника, а у жовтні розпочнеться посів озимих зернових на 2020 рік. Під посів готові 500 000 гектарів полів. Засіяти аграрії планують 700 тисяч гектарів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини Я Миколаїв.